Вітаю вас, мої дорогі стилісти. Вже рік працює програма «Лабораторія краси», і сьогодні у нас надзвичайний випуск. Будемо згадувати наших героїнь, тому що змінювали за рік багато життів звичайних миколаївських жінок, змінювали ми навіть чоловіків. Які ж у вас найяскравіші враження, що запам'яталося? Запомнилось то, що наші героїні абсолютно різні жінки, різного соціального статусу, різних професій, різних возрастів. И практически для всех, для них мы были как такой, знаете, глоток живого, здорового воздуха и как всплеск адреналина. Потому что каждая из этих женщин надеялась на то, что мы, конечно, увидим их совершенно по-другому, что мы их изменим, что от того, что изменится их внешность, возможно, изменится их жизнь. Поэтому для этих женщин мы все-таки были как надежда. Ириночка, а что тебе запомнилось больше? Ну, однозначно, менялись все наши женщины, и с каждой моделью менялись мы. Мы росли, развивались как профессионалы. Я лично борола в себе страх работы на камеру. То есть я надеюсь, дальше будем еще больше развиваться, еще больше расти и приносить еще больше удовольствия и счастья нашим женщинам. На нас сьогодні завітають у гості наші минулі героїні. Пропоную розпочати з ними діалог і дізнатися, як же змінилося їх життя, як попливала на них лабораторія краси. З радістю. Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси? Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу. А довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61. Вітаємо вас, Наталія. Добрий день. Ваші зміни кардинальні у стилі пройшли зовсім нещодавно, але вже бачимо, що ви свій стиль підтримуєте. Взагалі, як проходить життя і як проходить звичка до нового образу? Мені все понравилось. Мої нові зміни, мій новий образ, я його восприйняла як свій органічний образ. А моим коллегам по работе, моим родственникам, знакомым, всем очень понравились мои изменения, они оценили, как я выгляжу теперь. Поэтому я очень благодарна всем, кто принимал участие в моем кардинальном изменении образа. Спасибо большое за то, что есть такие люди у нас, за то, что есть такой салон. І большое всім спасибо огромное. Нашим стилістам було дуже цікаво з вами працювати, і нашим телеглядачам пропоную нагадати, як проходило ваше перетілення. Лабораторія краси продовжує перевтілення жінок нашого міста. Сьогодні стилісти змінюватимуть образ вольової та впевненої у собі Наталії. Жінка ретельно доглядає за собою і полюбляє комфорт та зручність. Я звичайно одягаюсь по-разному, ношу всевозможну одежду, від джинсів до класичних костюмів. Мой повседневный образ приблизительно такой, как сейчас. На макияж я трачу очень мало времени, это буквально несколько минут в день, ну где-то около 2 минут в день. Он у меня привычный, обычный, то есть все привычным росчерком пера делается очень легко и быстро. Укладку я тоже делаю достаточно быстро, я часто мою волосы через день. Сушу их феном, делаю простую укладку. У меня сейчас достаточно несложная стрижка, это каре. Ее не очень сложно укладывать самой в домашних условиях. Наталя любит эксперименты. Змины у ее жизни відбуваються майже щодня. Я могу себя смело назвать человеком, который не боится в жизни перемен. Я очень часто меняла работу. Я родилась и живу в этом городе, Николаеве. Я несколько раз
поменяла место жительства. Я жила в разных районах этого города. Уже больше 20 лет живу в центре города, недалеко от этого прекрасного парка. То есть я не боюсь в жизни любых перемен. Для себя перемены, я считаю, это как подняться на одну ступень выше. То есть в буквальном смысле подняться на ступеньку выше и увидеть для себя новые горизонты, перспективы, новые возможности. Поэтому я ожидаю от этой передачи, что я смогу кардинально изменить свою внешность, то есть мне помогут в этом стилисты. Они сделают меня такой, как они видят мой образ, а это даст мне свою возможность, ряд нових можливостей і перспектив. Зміна образу є дуже доречною, зважаючи на її роботу. Моя робота з клієнтами связана работой голосом, то есть клиент меня не видит, он слышит только мой голос. Но для того, чтобы работать с клиентом голосом, тоже нужно ежедневно иметь хорошее настроение и самочувствие. Поэтому, естественно, свой внешний образ, который я вижу с утра в зеркале, отражается на моем внутреннем настроении. За гарний настрій нашої героїні відповідають і її захоплення. Вона має власну колекцію старовинних монет, які для неї мають дуже велику роль. Систематичний підхід до колекції відображається і у прагненнях Наталії до її зовнішності та роботи стилістів. Мені би хотілося, щоб мені стиліст-візажист допоміг определитися з формою і, я бы так сказала, интенсивностью моих бровей, потому что мне каждый день приходится карандашом делать себе идеальную форму бровей. Это достаточно сложно, не всегда они получаются идеальными, это отнимает некоторое время. А у стилиста по одежде я хотела бы получить консультацию, ввиду того, что у меня много разной одежды, много разноплановой, я бы хотела получить консультацию по поводу, как же все-таки выглядеть модно и стильно каждый день и в соответствии со своим возрастом. У стилиста-парикмахера я бы хотела получить консультацию, как хорошо и правильно ухаживать за волосами, чтобы прическа была не только красивой, а волосы также имели и здоровый, и ухоженный вид. Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси? Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу. А довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61. Альона, була дуже яскрава в тебе героїня, знала, що вона хоче, що їй підходить і який колір їй потрібен. Але ти все ж таки змогла її переконати. Да, Наталія була одна з найзапам'ятовнішіся моделей моїх. Я дуже рада, що вона зараз так виглядає. Вона прислухалась до всім нашим советам, і я цьому дуже рада. Усі пам'ятають історію про блакитний олівець для очей. Наталія, ми його все ж таки прибрали з вашої косметички? Да, я его отложила в сторону. Я, честно скажу, я ни разу с тех пор не пользовалась. Я восприняла все советы Алены как визажиста, и я следую этим советам. Это казалось не так сложно и не так страшно, как мне казалось на первый взгляд, и не так много времени это все-таки у меня отнимает. Все, конечно, приходит с опытом. Каждый день я справляюсь со своим макияжем не так долго, как мне это казалось первоначально. Меня радуют мои брови. Биотатуаж бровей действительно решил эту проблему. Алена помогла мне скорректировать их и выразить при помощи этой процедуры. Біотатуаж брів дійсно зараз дуже актуальна процедура. Ти радила її абсолютно усім нашим телеглядачкам. Пропоную переглянути зараз нам усім, як це було і кому підходить ця процедура.
Лабораторія краси запрошує рішучих та готових до змін жінок, які бажають навчитися підкреслювати власну красу. Якщо у вашій косметичці можна знайти лише блиск для губ та туш для вій дворічної давності, тоді ми чекаємо саме на вас. Візажист Альона Озірна навчить вас магії макіяжу. Глибокий погляд, спокусливі вуста, вилиці гострі як ніж. Все це чекає на вас у програмі «Лабораторія краси». Для того, щоб стати учасницею нашої програми, звертайтесь за телефоном 76 61 61. Наталія, від нашого стиліста ви хотіли таку зачіску, щоб вранці прокинулась і вже красуня. Чи дійсно вам зараз стало легше доглядати за вашим волоссям? Скажу честно, несмотря на то, что я себя считаю очень смелой женщиной, готовой к переменам, я не ожидала такой прически. Я бы сама, скорее всего, вряд ли отважилась сделать бы именно асимметричную стрижку, хотя стрижки я раньше делала и короткие, поэтому благодарна Ирине Викторовне, что она именно так посмотрела на мой образ. А вот эту удлиненную часть я экспериментирую и завиваю ее и вниз, и наверх, то есть некоторым моим знакомым нравится и так, мне тоже нравится и так, и так. А то, что я хотела получить от своей прически, это объем, да, он действительно есть. Моя новая стрижка мне очень нравится. Кроме того, она очень модная, считаю, стильная. Она подчеркивает мою индивидуальность и совершенно не портит мой внешний облик. Ірина Вікторівна, а ось що ви можете сказати щодо цієї зачіски, у чому її особливість, що вона дійсно підтримує форму і є такою молодіжною, підходить абсолютно на весь вік? Ну, смотрите, нам сначала нужно было учитывать особенности структуры волос нашей модели Натальи. Волосы немножко уже приобрели седину, то есть они стали более пушистыми, более суховатыми. Да? Нам нужно было скрыть все эти недостатки волос, форму придумать такую, которая бы делала объем, нетрудный объем, который, с которым бы вы сами справлялись по утрам, потому что каждая женщина сейчас очень мало имеет времени, да, на то, чтобы собраться по утрам. Это очень важно. Тут и стиль, и удобство должно присутствовать в одном лице. Поэтому мы старались поработать с вами так, чтобы ваша форма имела определенную четкую линию, что в укладке, что без укладки, что в очень тщательной укладке. И даже если вы просто стряхнете головой, чуть-чуть подлакируете, возможно, используете какой-то вот стайлинг для мокрого эффекта, это тоже будет иметь очень привлекательный, очень модный эффект. Пропоную згадати, як проходило перевтілення зачіски у нашої героїні. Совет еще нашей модели Натальи для того, чтобы сохранить свежесть цвета, блеск на волосах. И тем более летний период лучше использовать тонирующее средство. Сейчас очень большой выбор маски тонирующие. Они придают и блеск, и оттенок. Вот мягкий персиковый оттенок – это то, что освежит ваш цвет глаз, цвет кожи. Вы будете выглядеть более яркой, более привлекательной, более молодой.
Наталія, а ось чи є у вас бажання підтримувати цей образ і надалі, і виглядати саме у цьому стилі? Да, я пока не планирую менять прическу, она мне нравится, я хочу насладиться этой красотой. Я очень рада, что я приняла участие в этой передаче. Я очень рада, что я родилась женщиной, что я пришла в этот мир женщиной. Я считаю, что задача любой женщины быть красивой, быть счастливой и нести эту красоту в мир. И я очень благодарна Ирине Викторовне, Алене, модельеру Наталье и всем тем людям, которые принимали участие в моем перевоплощении. Большое им спасибо. Головні зміни у зовнішності та характері Наталії знає її чоловік. Чуть-чуть подобрела. То меньше времени тратить, больше настроения, то вроде бы подобрело чуть-чуть, особенно с утра. Меньше вот этих всех прибамбасов, процедур с утра, блин. Больше времени поспит, добрей становится. Тож сподіваємось на те, що у родині нашої героїні настав період другого медового місяця. Наталія, ось окрім змін у вашій зовнішності, які зміни з'явилися у вашому житті після того, як ви пройшли таке перевтілення? Звісно ж, впливання зовнішності, зовнішнього світу на внутрішній дуже огромне. Звісно ж, це настроєння кожен день, кожне утро. Звісно ж, це змінення внутрішнє в першу чергу. Я себе відчуваю ще більше привлекательною жінкою, ніж була раніше. І я дуже щаслива. Ми дякуємо, що ви взяли участь у нашій програмі, підтримуєте цей образ, який надали вам наші стилісти. Бажаємо успіху, яскравих днів і побільше гарного настрою. Спасибо. У вашому гардеробі безліч речей, а вдягти на відповідальну зустріч немає чого, усі речі сірі та одноманітні, чи навпаки крикливо-строкаті, ваші сукні підкреслюють недоліки фігури, вам варто звернутися до модельєра. Стилісти салону краси «Комплімент» допоможуть вам підібрати базовий гардероб, що зможе підкреслити вашу красу. Одягатись стильно та заощадливо – можливо. Щоб стати учасницею нашої програми, звертайтесь за телефоном 76 61 61. Вітаємо вас, Оленочко. Здравствуйте. Півроку тому ви звернулись до лабораторії краси для того, щоб змінити кардинально своє життя. Чи пам'ятаєте, які були основні причини і чого ви хотіли від наших стилістів? Мені тоді хотілося нового етапу в житті, змінень, пусть навіть не кардинальних, але вийшло дуже прекрасно, я довольна. І мене дочка привела. Спасибо ей большое. А еще я очень благодарна, что у людей есть такой дар, когда они на своем месте, у них золотые руки, применяют свой труд и несут радость. Я пропоную переглянути разом з нашими телеглядачами, як ви звернулися до нашої програми для того, щоб змінити себе і як проходило ваше перевтілення. Лабораторія краси продовжує змінювати стиль звичайних миколаївських жінок. Тож знайомтеся з нашою сьогоднішньою героїнею Оленою. Жінка за характером спокійна, але дуже життєрадісна. За своєю зовнішністю вона стежить, але дотримується стриманого стилю. Олена тривалий час працювала педагогом, що й диктувала такий її образ. Але через свою чутливість вона була змушена залишити цю роботу. Був опит роботи в дитячому саду з дітками і в сім'ях. Очень мне запомнился ребенок, долго я в семье проработала. Попался мне трудный ребенок инвалид. К сожалению, они уехали за границу, жалко было расставаться.
Та все це залишилось у минулому. Зараз Олена хоче кардинально змінити себе, додати до свого звичного плину життя яскравих барв і, можливо, розпочати щось нове. Мені подобається міняти свій образ, щось міняти в своїй внешності, вплоть до креативності, щоб йти в моду з часом, виглядати моложе. В усіх важливих питаннях Олена радиться зі своєю ліпшою подругою Донечкою. Не став винятком і експеримент зі зміною стилю. Мамин стиль, вона якби любить креативчик, да, от в її возрасті підбрити там щось, рисуночок якийсь, да. Ну, це от виборочно якісь мероприятия, там день рождения, Новий год. А хотілося б, звісно, щоб вона кожен день от себе преображала, от не лінилась, там як-то може десь от більше любви к собі. Що ж, заохочення від головного критика отримали, варто вирушати до стилістів салону краси «Комплімент». Мне очень приятно вас видеть, очень приятно то, что вы поддерживаете то, что мы с вами тогда выбрали. Но единственное вот мое бы пожелание, чуть светлее цвет и помягче краски. Хорошо? Спасибо. Тогда ваши глазки, ваша кожа лица заиграют еще ярче, еще красивее. Спасибо большое. Оленочка, я думаю, ви пам'ятаєте, про який відтінок каже Ірина Вікторівна і пропонує нам усім разом з нашими телеглядачами згадати, як же проходило ваше перевтілення і який колір точно підійде до вашого обличчя. Вам не подобається ваша зачіска? Волосся тьмяне та неслухняне? Набридло щоранку робити одноманітну укладку? Вихід є! Стилісти салону краси «Комплімент» повернуть вашим локонам розкішний вигляд. Майстер-перукар Ірина Колесник допоможе вам обрати зачіску вашої мрії та підібрати догляд за волоссям, що підходить саме для вас. Для того, щоб стати учасницею нашої програми, звертайтесь за телефоном 76 61 61. Олено, пройшло вже майже півроку, і ми хочемо запитати у вас, що ж змінилося і як ви сприймаєте вже нову себе? Кардинально у мене нічого не змінилось, але я ще в надіжді, в ожиданні. Для мене це як глоток свіжості. Але як ми розуміємо, ви будете підтримувати цей образ і тепер вже ретельніше доглядаєте за своїм стилем. Обов'язково, мені дуже подобається. Дякуємо, що взяли участь у нашій програмі. Наші стилісти бажають вам успіху, натхнення і завжди виглядати такою ж молодою, яскравою та привітною. Дякую дуже. Спасибо большое. Не бійтеся змін. Змінюйтесь зовнішньо і внутрішньо на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент. Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси? Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу. А довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61.